Доброго ранку! На годинниках 8:30. Ми продовжуємо розповідати вам про останні події в області. Рівень води в Стрижні продовжує падати. За повідомленням Департаменту з питань цивільного захисту облдержадміністрації, на 25 сантиметрів за добу. На Дніпрі та Десні активно сходить лід, через що різко коливаються рівні води. На Десні у Чернігові за минулу добу прибуло 28 сантиметрів води. На вчорашньому засіданні виконкому міський голова Чернігова Владислав Атрошенко сказав, мешканцям будинків біля Десни треба готуватись до повені вже до кінця цього тижня. Через різкий підйом температури повітря і танення снігу вода може піднятися на 40-60 сантиметрів за добу. За його словами, підтоплення очікується у районах Лісковиці, Річкового порту та Кордівки. Зараз жителів повідомляють про можливу евакуацію. Управління ЖКГ чи у приміщенні міськвиконкому мають організувати цілодобове чергування. Недобудована валу залишиться стояти на невизначений термін. У березні Київський окружний адміністративний суд позбавив права власності на об'єкт інвестора, який вже 7 років не може добудувати дворянські зібрання. Здавалося б, тепер міська рада зможе демонтувати довгобуд. Однак підприємець встиг продати споруду іншій фірмі. Місто готується до нового судового процесу вже з іншим власником недобудови. А тим часом під бетонними розвалинами руйнуються залишки козацького магістрату кінця 17-го сторіччя. Деталі у сюжеті. Це все ж повивалювалося, кирпичі 18 століття. Це ж не просто так. Історик Володимир Пилипенко обстежує залишки козацького магістрату. Фундамент споруди кінця 17 століття розкопали та почали реставрувати під час будівництва дворянського зібрання на валу. Він мав би експонуватися під скляною підлогою у фоє готелю. 7 років тому будівництво заморозили. З того часу пам'ятка археології стоїть під відкритим небом і розсипається на очах. Це те, що мало би тримати між собою цеглу. От такому воно стані. Воно не те, що цегла, воно взагалі не тримається. Взимку це все набирає і по осені це все набирає води. Потім, якщо вночі нуль, вода замерзає, вода розколює все. І відбувається просто руйнування від природних умов. Ну от, подивіться, це ж цегла відвалюється вже. Льодом вона тримається, але от уже видно тріщина, льод відійде і цеглина буде випадати. Науковець каже, пам'ятку можна буде реставрувати. Для цього її терміново треба законсервувати, засипати ґрунтом. У нас в Чернігові не залишилося магістратського приміщення ні 17-го, ні 18-го століття. Є тільки те, що було в кінці 19-го збудоване. Тому це пам'ятка, яка є цінною для історії міста, незважаючи на те, що вона отак от не дуже презентабельно виглядає. Та засипати древній фундамент не можуть. Це приватна територія. Історія довгобуду на валу бере початок у 2004 році, коли сесія міськради надала в оренду приватному підприємству «Айва» пів гектара землі для будівництва 5-зіркового готелю. Фактично роботи почалися у 2007-му, але через 4 роки зупинились через фінансову неспроможність інвестора. Торік міськрада розпочала судові тяжби з інвестором, аби демонтувати довгобуд. Минулого місяця столичний окружний суд позбавив ТОВ «Айва» права власності на об'єкт. Однак розбирати його і досі не мають права. Суд скасував право власності на цей об'єкт за ТОВ «Айва». Але ТОВ «Айва» продало цей об'єкт товариству «Дох Чернігів», начебто на відкритих судах. Ми припускаємо, що ці дві компанії пов'язані, бо там однакові засновники, але це наше припущення. І відповідно ми зараз маємо пройти знову це ж саме суди, але вже з ТОВ «Дох Чернігів», тому що суд скасував реєстрацію цього об'єкта за одним підприємством, а формально воно належить, цей об'єкт, іншому підприємству. Суспільне намагалося зв'язатися із новими власниками недобудови. За телефоном, який зазначений у єдиному реєстрі фізичних та юридичних осіб, трубку ніхто не бере. Наскільки затягнуться тяжби, не прогнозують. Подавати позов на нового власника у міськраді планують після 10 травня. Анастасія Лоза та Євгеній Довбня. Новини на Суспільному. На цьому ми завершуємо ранкові новини на Суспільному. Більше розкажемо вже о 13:30. А ви залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.